складна ситуація сьогодні у Харкові. Туди зараз і переносимось, тому що місто сьогодні цілий день, можна сказати, потерпає від російських ударів. Зокрема, ось буквально кілька хвилин тому повідомили про вже, ну, по суті, третю хвилю атаки по Харкову сьогодні. Перед тим була інформація буквально півгодини тому про те, що росіяни вдарили по багатоповерхівці в Київському районі міста. Там, як повідомляє міський голова Харкова, уже відомо як мінімум про двох загиблих, на превеликий жаль. Ну, а крім того, треба сказати, що і сьогодні в день Росія також обстріляла Харків, і там, на превеликий жаль, також є постраждалі від цієї атаки. Детальніше про це нам більше розкаже Анна Черненко, наша кореспондентка з Харкова, яка долучається і вже на прямому зв'язку зі студією. Отже, Аню, мої вітання, попри все, і яка зараз ситуація в місті, яка остання інформація щодо постраждалих? Вітаю, я, по-перше, хочу сказати щодо цього удару, який навіть ударів, які відбулися щойно, ми, скажімо так, приїхали в Харків, Запоріжжя, сталися ці удари. І щодо одного, відомо, що удар прийшовся по багатоповерхівці, на жаль, як ви щойно вище сказали, дійсно є вже інформація про двох загиблих. Били кабами, пролунало два вибухи, і я закликаю містян, особливо, якщо ми... навіть більше. Вже от, трошки мене виправляє оператор, вже йдеться про 4 удари кабами саме по Київському району. Попередньо він точно був під ударами, і саме там знаходиться багатоповерхівка житлова, де загинули люди. Хочу сказати, що дуже закликати містян, щоб перебували зараз на час тривоги, як поближче від укриття, або просто в укриттях знаходилися, особливо, якщо це стосується прильоту кабів. І в телеграм-каналах можна відслідкувати. Є попередження, слідкуйте обов'язково. Щодо ранкового удару, то одразу хочу сказати, що у нас кількість постраждалих людей, вона зросла вже до 28. Ще декілька годин тому ми говорили про 21 людину. І в лікарнях зараз перебуває так само більше 20 людей. Троє важкі. Більше 15 людей – це середня важкість, інші – легкі. І також була госпіталізована неповнолітня дитина, 16-річна. Щодо того, по чому били, це абсолютно цивільне виробництво, яке займається металом, металоконструкціями. Це ті інформації, це відомості, які дала нам обласна прокуратура. Хочу сказати, щодо типу зброї, він ще встановлюється, тому що було нанесено два удари, це теж попередньо, і тип зброї встановити дуже важко, тому що після удару зайнялася дуже масштабна пожежа. Це от коротка інформація, яку ми маємо зараз, і сподіваюся, що за деякий час ми дістанемося до місць обстрілів, щоб пізніше показати або в соцмережах розказати, власне, який вигляд має цей житловий будинок. І сподіваюся, що решта кабів, вони прийшлися все ж таки по відкритій території, тому що багато ударів припадає саме туди, як зазначають, наприклад, в прокуратурі їхні експерти, то є така думка, що просто росіяни випробовують оцю дальність польотів, потужність ударів, і тому так багато припадає саме по відкритій території. Але, на жаль, те, що долітає до житлових будинків, воно вбивче, і воно щораз приносить велике горе. Аню, бережи себе, дякую тобі дуже за інформацію, спасибі, що долучились до нашого ефіру. Друзі, Анна Черненко, наша кореспондентка із Харкова, була на прямому зв'язку. Сьогодні росіяни вже втретє обстріляли місто керованими авіабомбами. Внаслідок другої фактично атаки відомо про як мінімум двох загиблих. Щодо першої атаки, яка трапилася сьогодні вранці, ближче до півдня, то мова йде вже про 28 постраждалих. Ну, а наслідки останньої атаки ще встановлюються. Да. І в нас з тобою кожен ефір – це фактично обговорення використання авіаційних бомб Російської Федерації то по Запоріжжю, то по Харкову, ну і іншим населеним пунктам. І, на жаль, статистика, яку вчора оприлюднювали, свідчить про те, що росіянам вдалося інтенсифікувати і наростити виробництво відповідних снарядів, тому шансів на те, що в них, ну, припиняться відповідні атаки чи використання боєприпасів, станом на сьогодні в нас немає. Єдине, що можемо розраховувати, це на засоби протидії, ну, але... вони, напевно, обмежені у нас з точки зору можливості використання і з точки зору їх ефективності. Ну, ще в нас позитивні в лапках, звичайно, новини надходять. І стосується можливої участі Корейської Народно-Демократичної Республіки на стороні Російської Федерації в війні, яку вона розв'язала на території України. Зокрема, розвідувальні служби Південної Кореї заявляють, що, ймовірно, КНДР відправить свої війська в Україну на підтримку Російської Федерації. При цьому Міністерство оборони Південної Кореї
вважає, що Північна Корея, ну, направить якусь частину своїх регулярних збройних сил саме для підтримки відповідно російських військ. І наводиться фактично виданням цитата міністра оборони Південної Кореї, яка була озвучена під час парламентських слухань, що оскільки Росія і Північна Корея підписали взаємний договір, подібний до військового союзу, можливість такого розгортання є дуже ймовірною. Ну, давай так. З точки зору розвідувальної інформації, розвідники зазвичай мають властивість застерігати про ризики. Але ці ризики якраз і озвучуються для того, щоб мати можливість їх або оберегти, або, відповідно, зробити менш ефективним використання. Дійсно, між Північною Кореєю і Російською Федерацією 20-го, якщо я не помиляюсь, червня, було підписано, чи вірніше поновлено, так коректніше говорити, поновлено угоду, яка вже існувала між, відповідно, двома країнами про взаємне порозуміння, взаємну підтримку і в питаннях, які стосуються взаємної військової допомоги. Якщо я не помиляюсь, стаття 5 звучить наступним чином, що у випадку нападу на одну із країн, інша країна надає військову допомогу чи, відповідно, можливу участь і допомогу власних збройних сил у випадку, якщо така необхідність виникне. В чому особливість, власне кажучи, цього положення, цього договору, на яке в тому числі посилається і Південна Корея? І війна Південної Кореї, і Північної Кореї, і війна, яка Росією розв'язана на території України, відносяться до конфліктів, які тривають уже певний час. А угода, яка була підписана 20 червня цього року між Кім Чен Ином і Путіним, вона передбачає певний новий виток чи нову грань ескалації і нове загострення. Тому, посилаючись на цей договір чи на цю взаємодію з формальних точок зору, вірогідність відправлення військовослужбовців Північної Кореї на територію України є низькою. Але у нас є інформація, знову ж таки, від різноманітних служб, про те, що навіть уже є постраждалі. Слухай, дійсно, міністр оборони Південної Кореї підтвердив фактично нещодавне повідомлення, яке з'явилося в пресі про втрати північнокорейських військ під Донецьком. Зокрема, була інформація від нашого видання «Київпост», яке стверджувало з посиланням на свої джерела, що як мінімум 6 північнокорейських офіцерів загинули внаслідок удару Збройних сил України по околицям, так би мовити, Донецька. І фактично тоді загалом повідомлялося про те, що близько 20 офіцерів було вражено, а серед них, власне, 6 із КНДР. Але в цілому треба сказати, що ця інформація про те, що там північнокорейці можуть вступити в війну в Росії проти України, зрозуміло, на боці Росії, вона ж не нова вже. І фактично, я не знаю, ще, по-моєму, з 22-го року навіть там окремі, скажімо так, російські, напевно, їх не зовсім правильно буде віднести до пропагандистів, але тим не менш, заявляли інформаційні ресурси. Інформаційні ресурси заявляли про те, що і там окремі діячі, називаємо їх так, заявляли про те, що дійсно ось там мало не сотні тисяч корейців зараз як попруть в Україну. Але зрештою ми бачимо, що попри там якісь періодичні повідомлення в пресі, поки що ми не маємо підтверджень. От навіть раніше була інформація, знову ж таки, від розвідки, здається, або від Міноборони Південної Кореї, які стверджували про те, що там якісь будівельні загони умовно можуть відправити північнокорейці на окуповані території України для того, аби там допомагати Росії щось там начебто відбудовувати. Але поки що ми не бачимо жодного підтвердження цієї інформації. Я думаю, що варто, напевно, і нашим глядачам теж зрозуміти, що проблем з людським ресурсом в Російської Федерації не так, щоб багато. У них достатня кількість осіб, які вони залучають на контрактній основі без використання механізму мобілізації. І якщо навіть північнокорейці з'являються на лінії фронту, їх місія може бути, скажімо, двоякою. З однієї сторони це можуть бути найманці, тому що іноземні легіони функціонують в цілому і з однієї сторони, і з російської сторони, і з української сторони. І це плюс-мінус нормальна практика, яку ніхто не заперечує. Друге питання – це яке стосується, допустимо, використання боєприпасів чи певних типів озброєнь, які передаються чи надаються режимом Кім Чен Ина Російській Федерації. В тому числі пусконалагоджувальні роботи, роботи, пов'язані з експлуатацією. Це можуть бути ті ж самі інструктори чи техніки, які можуть обслуговувати техніку. Але в даному випадку, так як звучить повідомлення від Південно-Корейського оборонного відомства, воно звучить в режимі, що якісь батальйони, групи в кількості тисяч осіб направляються на підставі угоди, яка була укладена там одним із елементів «Вісі зла». «Вісь зла» може взаємодіяти в частині, яка стосується
ну, значної кількості осіб, але в частині подолання фактично дефіциту робочої сили в Російській Федерації. І це один із окремих елементів угоди, яку підписував Путін і Кім. Ну, з урахуванням того, що північнокорейці відомі, по-перше, як доволі дисципліновані працівники, по-друге, ті працівники, які доволі якісно виконують свою роботу, вони в силу дефіциту робочої сили в Російській Федерації можуть бути задіяні, на відміну від, допустимо, від вихідців Середньої Азії, які, ну, зараз після цілого ряду терактів є не зовсім бажаними гостями на території Російської Федерації. Не? Вони можуть задіюватися як робоча сила на інфраструктурних проєктах, на будівництвах і так далі. І в цьому сенсі і режим Кіма зацікавлений в тому, щоб експортна виручка, ну, вірніше, імпортна виручка, да, вона приходила фактично в його країну разом з трудовими переказами і коштами, які повертаються робітники з Російської Федерації. Ну, тому що для Північної Кореї місце роботи – це Китайська Народна Республіка і, відповідно, Російська Федерація. Ну, і Путін зацікавлений в тому, що в нього були працівники, які дисципліновано побудували і зібралися. Тому поки що ми з розумінням відносимося до інформації Південно-Корейського оборонного відомства, яке повідомило про таку можливість і загрозу. З іншої сторони, засобів протидії насправді немає. Крім того, що відноситись до них, як до тих суб'єктів, які, якщо вони з'являться на полі бою, як ті, хто воюють на стороні країни-агресора. Ну, хоч... знаєш, Захід може додаткові санкції ввести проти Північної Кореї. Напередодні ж була заява про те, що в адміністрації Байдена розглядають там додаткові санкції проти Ірану. Незважаючи на те, що країна вже десятиліттями знаходиться під всеосяжними, так, західними санкціями, але тим не менше. Тут, знаєш, є складний, ну не те, щоб складний, принцип зеркала, який використовує міжнародній політиці Путін, да, він може бути застосований у випадку появи регулярних військ там Північної Кореї на полі бою в Україні. Ну, ви залучили військовослужбовців регулярної армії, ну, на своїй стороні для участі в тому, що ви називаєте СВО, ми називаємо так, як це є, війною, проти України. Відповідно, Україна має можливість, не виходячи за межі ескалації, пробувати залучати військовослужбовців регулярної армії інших країн на своїй стороні. Головне, аби була згода таких країн. Ну, звісно, це футуристичний момент, а він переводить війну вже з двохсторонньої фактично в багатосторонню, тобто відповідає категорії горизонтальної ескалації, бо залучає інші сторони. Але тому для Путіна це є один із елементів перестроги, якого він намагається чи намагатиметься уникнути своїй діяльності, яку він зараз пропагує, в тому числі в міжнародній спільноті. Я думаю, достатньо ми корейці, північні Кореї приділили увагу. Ти згадав просто про, власне, згадував ти про те, що там Україна, в випадку, якщо Росія дійсно залучить північно-корейських військових, може скористатися аналогічним правом там залучити армії інших країн. От ми пам'ятаємо, що не так давно, насправді, на початку цього року у Макрона була схожа ідея, так би мовити, але якось канула вона в лету. Не чуємо ми більше нічого Макрон, не Кім. Французького лідера. Та, але маємо зате гарні новини, знову ж таки, від Франції, зокрема. Повідомляється про те, що Париж обіцяє вже наступного року передати Києву винищувачі «Міраж». У Франції заявляють, що передадуть Україні винищувачі «Міраж-2000» наступного року. Зокрема, каже про таке міністр оборони країни Себастьян Лекорню в інтерв'ю для «Зюдпюст». За його словами, поставка винищувачів в Україні запланована на перший квартал 2025 року, і вони будуть оснащені новим обладнанням для ведення повітряного і наземного бою та радіоелектронної боротьби, зазначив очільник оборонного відомства Франції. Також він додав, що наразі триває навчання українських пілотів і механіків. Ну, а я нагадаю, що Збройні сили Франції 20 вересня повідомляли про завершення підготовки першої групи українських пілотів, які тренувалися. Ось маємо такі дані, зокрема, які стосуються вже наступного року. Знову ж таки, тут уже більше військові нам зможуть розказати і проаналізувати разом із нами, наскільки це підсилить так авіаційну складову. Але в будь-якому випадку тут мова йде лише про 25-й рік. Це з однієї сторони. Ми говоримо про 25-й рік з прив'язкою до слова «лише», що нам потрібно було зараз. З іншої сторони, все залежить від того, як виглядає стратегія врегулювання чи завершення війни. Бо якщо мова йде про те, що, допустимо, все-таки переговорний трек якийсь можливий, то формування спроможностей України, в тому числі в повітрі,
І є якраз в тому числі елементом стримування, який демонструє Російській Федерації те, що там і використання повітряних засобів, і засобів ураження, воно не буде настільки ефективним, а Україна поступово ставатиме в цьому сенсі більш спроможною. Да? Тобто 5, по-моєму, у нас залишилося в 16, плюс вчора було повідомлення від Нідерландів, да, про те, що вони вже частину своїх літаків в Україні передали, ще частина планується до завершення поточного року і в наступному році. Плюс зараз от французи обіцяють, тобто в цілому наш авіапарк, він начебто посилюється. Є інша сторона, оце вже дійсно технічна. Тут я можу лише пана Чмута процитувати, коли мова заходить про декілька систем чи декілька літаків, які є на озброєнні певної країни, треба розуміти, що це окремі групи механіків, які вміють одні працювати з F-16, інші вміють працювати з відповідно французькими літаками. Це ну, різні системи навчань чи програми навчань відповідних пілотів. І з точки зору країни, да, ну, це трошки додаткові ресурси, пов'язані із можливістю утримувати абсолютно два різних типи літаків, хоча, можливо, вони і схожі до певної міри, але, тим не менше, різні з різними виробниками. Що для нас краще було використовувати одну уніфіковану платформу, якою є, допустимо, F-16, під неї готувати і навчальні програми, і програми підготовки пілотів, і механіків, і так далі. Ну, але дають – бери. Це наш український принцип. І треба сказати, що, власне, наші шведські партнери пішли якраз за цим принципом, бо ще на полях останнього саміту НАТО міністр оборони країни заявляв про те, що поки не йде мова про передачу шведських винищувачів «Гріпен», якраз через цю причину, яку ти озвучив, що, мовляв, для України буде краще уніфікувати. От, але Франція дотримала слова. Так. Ну, поки що виглядає так, що Франція дотримала слова. Там побачимо. Побачимо. Так, і у нас новини, які стосуються в цілому протистояння, напевно, вже НАТО і Російської Федерації в майбутньому, до якого насправді готуються і в країнах Північно-Атлантичного альянсу, і суючи з усього в Російській Федерації. Видання «Політико» повідомило про те, що в наступному році фактично Франція повинна бути, чи французька армія повинна буде здійснити випробування можливості стримувати потенційний чи можливий наступ Російської Федерації в напрямку країн Європейського Союзу. Наступний рік в цьому сенсі буде фактично вирішальним, тому що заплановані військові навчання, які повинні відбутися в травні, в рамках яких, як мінімум, французька армія спробує здійснити перекидання військ в Румунію. Відповідно, ну, скажімо, відповідні навчання називаються «Дакійська весна». І в рамках цих навчань ну, будуть відпрацьовуватись маневри, пов'язані з тим, щоб одна із, по-моєму, скажімо, плюс-мінус там близько 20 тисяч осіб особового складу мали можливість бути приведені до стану бойової готовності, перекинуті на територію Румунії плюс-мінус в межах місяця, в ідеалі за 10 днів. Бо є розуміння того, що в 22-му році схожого характеру навчання ну, не були успішними, як зазначають видані фактично військовий Шенген не спрацював. І була чимала кількість бюрократичних процедур і проблем, пов'язаних з тим, що, скажімо, потрібно було отримувати дозволи від суверенних країн на перетин кордону, ну, транспортування різними непідготовленими логістичними маршрутами, в тому числі автомобільним транспортом, залізнодорожним транспортом, значної кількості особового складу і техніки. І в цьому ключі, от Франція в наступному році повинна продемонструвати, що вони навчились, підготувались. А це важливо, бо час під час війни має значення, і логістика має значення.